Шановний пане голово, улюблені браті і сестри, 21 листопада для всіх нас донедавна було святом радісним, тому що святкували свято День пам'яті святого архістратига Божого Михаїла. Ми раділи, ми вітали один одного з іменинами. Ми згадували історію нашої держави, згадували історію міста Києва, покровителем якого є архістратиг Михаїл. Це щось було для нас таке особливе, натхненне, день особливого піднесення. Але поспіль уже декілька великих подій для України. 2004 рік, 2014 рік, 2013 рік. Для України День архістратига Божого Михаїла є днем і тривожним. Тривожним в історії нашої держави. А на завершення цей день – початок трагічної сторінки нашої історії. Коли не лише через слово, через діло, через конкретні вчинки ми виборюємо для себе щасливий і сонячний завтрашній день. Уже час пройшов і зверху не залікувалися, але зарубцювалися рани Майдану. Ми десь уже привикли до війни, привикли до стану тривог. Але важливим є те, що в нашій пам'яті дати, які пов'язані з нашим особистим життям і життям нашої держави, не викарбовуються і не стираються. І одна із таких дат є 21 листопада. Дата трагічна, дата сумна, день сумний. Але це день задуматись, день оцінити, що відбулося. День переосмислити, яким має бути завтрашній наш день. І взагалі, що відбулося? Відбувся один дуже важливий момент. Коли ми від слів в піснеспіві нашого славного гімну «Душу і тіло я покладу за нашу свободу», ми не лише співали, а це здійснили. Вони – це ми, а ми – це вони. Ці герої, бо ми їх надихали, ми їх підтримували, ми їх благословляли в дорогу, возили харчі, вони надихалися, вони розуміли, за що вони покладають своє життя. Що вони не одні, за ними вся незалежна українська держава. І тому й сміливо йшли під кулі. Сміливо віддавали своє життя, тому що це було не намарно. Я радію, що ми вдячні нащадки наших славних героїв. Не лише великої і давньої історії героїв-козаків, героїв різних подій, але все це одна велика наша історія, яка нас виховує, в якій ми виховуємось, і в якій ми хочемо залишити гарну сторінку і гарну пам'ять про своє життя. Сьогоднішній день – це день, коли ми, вшановуючи наших героїв Небесної Сотні, це день гідності людини,
гідності по відношенню до людини, гідності образа і подобі Божої. Людина створена за образом і подобою Божою. Це не біомаса, це не лекторат, це не просто народ. Це людина, образ і подобіє Боже. І всі, хто зазіхають на цей образ і подобіє Боже, на його свободу, зазіхає на Божий промисел, на Божу дію, зазіхає на самого Бога. Тому це нагадування для нас, для тих, хто вдягається у владу, якого би це рівня не було. Від маленького до великого. Це відповідальність. Відповідальність служити людям. Це і для нас, людей, які ми дуже часто кажемо, а що ми в цьому світі означаємо? Джерелом народу, джерелом влади є хто? Хто? Народ. Що таке церква? Єпископ і народ – це є церква. Тобто, важливе місце самої людини. Людини як образа і подобію Божого. Чи ми це в світському тлумаченні, чи ми це в духовному. Людина стоїть на вершині всього. Це вершина Божого творіння. Сам Бог зійшов на землю для того, щоб взяти на себе людську природу. Тому ж давайте залишатися гідними оцієї людської подоби, гідними шани до людини, гідними шани до самого поняття життя людини. Адже життя дає Бог, і ніхто його інший відібрати, крім Бога, в людини не може. Той, хто дає, може забрати. Але той, хто віддає своє життя за ближніх своїх, той спасає душу. Так говорить для нас Святе Письмо. Хто покладе свою душу за друзів своїх, той спасе її. Ми пишаємось нашими героями. Ми пишаємось, що Волинь має славних синів, які пішли захищати нашу свободу і нашу незалежність. Ми схиляємо голови перед ними, перед їхніми батьками, родичами, рідними, знайомими. І є побажання, щоб ми цінили їх, цінили один одного при житті. А коли хто відходить з цього світу, приходили на місця їхнього спочинку і надихались. Приходили, вшановували, молились. Встановлювали пам'ятники, меморіали, тому що людська пам'ять буває дуже короткою. І тому і людський геній встановив таке поняття, як пам'ятник, могила, стела, курган. Все це є нам нагадування, що ми внесемо велику місію на землі – прославляти Бога і будувати свою батьківщину Україну. Слава Україні!